Мої вітання, друзі. Зараз ми трішечки посіємо бурячка червоного для наших їдалень, для наших борщів, салатів і так далі, кому де подобається. Тож приємного перегляду. Бачите набір, стандартний мотоблок, мотосіч, адаптер саморобний, сашнички два ззаді теж саморобні. Ну, проїхав я вверх-вниз, 4 рядочки зробив. Зараз зарядимо сівалочку і посіємо трішки бурячка. Сівалочка розрахована на посів кукурудзи і буряка. Так, ось. Далі йде в нас морква і захований. Ось оце ось. Оце в нас редиска. В цьому році, в тому році я по ось в цьому рядочку висівав і редиску, і моркву. Чому? Тому що я вже говорив в попередньому ролику, що схожість дуже погана. Ну і зараз ми виставляємо на висів бурячка. Кожен отвір призначений для свого рядочка, для свого висіва. Звичайно, буде висів буряка.
така занадто кількість, велика ячеечка. Ну, будемо сподіватися, що буде все нормально. Зробимо баласт. Є в мене насіння буряка, яке давно вже просрочено, ніхто не знав, яка в нього схожість. Відповідно, ми зараз змішуємо з тим, що в нас відповідно буде сподіватися, що в нас буде попадати у луночку. Одне насіння гарне, декілька насінь погане. Відповідно, схожість мусить бути нормальна. Зараз побачимо, що у нас вийде. Thank you.
Ну що ж, посів закінчено. Далі я його позагрібаю. Ну а вам кажу на все добре, бувайте здорові. Далі буде.